Із побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву у житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі у прямому ефірі «Тема». Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині ми разом із експертами у нашій студії говоримо про те, як в нашій області, в обласному центрі, в містах і містечках нашого краю люди можуть заощадити на енергомодернізації, аби в подальшому менше платити за енергоресурси, краще жити, комфортніше жити у своїх оселях. Про це все найближчим часом говоримо в прямому ефірі 61 90 60 та спочатку короткий пролог. Нині питання енергетичної незалежності – це питання національної безпеки. Вперше за чимало років держава запропонувала суспільству європейські підходи до реалізації проєктів із енергозбереження. Урядом запроваджено програму з утеплення житла, за якою держава відшкодовує частину суми кредиту на енергоефективне обладнання та матеріали для населення, ОСББ та ЖБК від 20 до 70%. Впровадження програми – це перший важливий крок, який має привести до проведення комплексної термомодернізації житлового фонду в Україні, 80% якого, до речі, потребує повної термомодернізації. Досвід європейських країн показує, що залучення держави, бізнесу та громадян сприяє ефективному розв'язанню цієї проблеми. А чи знають мешканці Хмельницького про такі програми? Чи звертають увагу на соціальну рекламу і чи вірять у її ефективність? Ми дізнавалися на вулицях обласного центру. Знаєте, що є державні програми з відшкодування за утеплення? Знаю, але поки не цікавилась. Чи утеплене ваше помешкання? Так. Самі утепляли? Так. Ефект від того утеплення відчуваєте? Звісно. Звісно, так. А по грошах? Ну, по грошах, я не знаю, як буде з новими тарифами. Звісно, буде дорого платити. А чи знаєте про державні програми відшкодування за утеплення? Ні, не знаю. Мені здається, люди самі утепляються, мені здається, ніхто не обращається. Ну, може, за ісключенням там деяких людей, може, хтось і знає, але я не слышала взагалі. Як там кажуть, мертвому припарки. От, якщо не працює опалення, то що ти там не роби? Ну, вона, в мене сусід на п'ятому поверсі. Він в кімнаті вже зробив цей пластик, чи як він там, поролон, всі стіни, і не допомагає, і все одно він мучається, свариться, і толку нема. Може, воно десь колись прийде до цього, я не спорю, бо ми йдемо до Європи. Отже, яким чином можна зекономити на утепленні? Що може зробити для вас, шановний глядачу, міська влада, обласний бюджет? І яким чином держава разом із державними банками допомагає здійснити оту енергомодернізацію? Про це все сьогодні говоримо в прямому ефірі. Нагадую, 61 90 60. І наші експерти, знайомтеся. Валерій Ростиславович Сорока, завідувач відділом енергозбереження Хмельницької облдержадміністрації. Наталія Олександрівна Плеканець, начальник відділу енергоменеджменту, тепер так називається відділ Хмельницької міської ради. По праву руку від мене Людмила Васильівна Войтенко, заступник начальника управління Хмельницької обласної філії відкритого акціонерного товариства Державний ощадний банк України, та Андрій Іванович Сербін, начальник відділу супроводження кредитного портфелю Хмельницької обласної дирекції Укргазбанку, ще одного державного банку. От такі у нас гості сьогодні. І насамперед, перше запитання, все-таки, Валерію Ростиславовичу, до вас. Як давно впроваджується програма з енергоощадності в нашій області? На рівні держави ми говоримо, що розпочалися оті теплі кредити, видача їх вже ще минулого року. А в нас в області? Так, безперечно. У 2015 році, як ви зазначили, держава вперше почала підтримувати населення на впровадження енергозберігаючих проєктів. От, і не була осторонь і наше обласне керівництво, і в минулому році була прийнята рішенням сесії обласної ради. На обласну програму виділялися з обласного бюджету кошти, які спрямовувалися на компенсації банківських відсотків у розмірі 15%. От, ця тенденція продовжувалася і в 2016 році, і в лютому місяці на сесії обласної ради
В першому етапі депутати обласної ради сьогодні в обласному бюджеті за пропозицією департаменту економічного розвитку передбачили 200 тисяч коштів для компенсації для населення відсоткової ставки за отримані банківські кредити. На сьогоднішній день заключені, зареєстровані договори з нашими банками, які сьогодні працюють на території області. Це Ощадний банк і Укргазбанк. І вже розпочали компенсацію коштів за квітень, травень місяць. Вже люди сьогодні отримають відповідні компенсації до поданих реєстрів банку. А минулого року як діяла програма? Чи вдалося використати усі закладені кошти? Чи люди не до кінця, можливо, знали, можливо, чули про цю програму? Якщо хтось аналізував і дивився за результатами програми, програма фактично розпочала працювати в вересні місяці в 2015 році. Процедура прийняття рішень і оформлення документів, на превеликий жаль, хоча і обласне керівництво прореагувало вчасно, кошти були передбачені, але процедура оформлення документів і розрахунків пройшов так, що освоєння коштів на компенсацію сьогодні за рахунок іменно компенсації за відсотки фактично з обласного бюджету не відбувся. Проводилася компенсація банківським установам за отримані кредити за рахунок державного бюджету. А вже в цьому році роботу було розпочато січня місяця, вона сьогодні завершена і люди сьогодні можуть отримувати. Тобто вже повністю механізм пропрацьований, вже все зрозуміло, яким чином це робити. Так, тому що все нове, воно непросте і ми всі разом вчимося. Про процедуру більш детальніше ми ще поговоримо. Наталя Олександрівна, що зроблено за останній період в обласному центрі? Якщо говорити про Хмельницький, минулого року діяла програма, не діяла, вдалося реалізувати її, не вдалося. Що маємо на сьогодні? Доброго дня, наші телеглядачі. Хочу наголосити на тому, що місто Хмельницький долучився до державної програми підтримки населення ОСББ та багатоквартирних будинків саме в 2015 році, ще в липні місяці. А і ми розпочали відшкодування відсотків вже до Нового року. Тобто в нас вже були перші відшкодування, ми змогли профінансувати до ще кінця року, тому що в міському бюджеті вже були передбачені кошти 200 тисяч гривень в 2015 році. Так само на 2016 рік ми передбачили фінансування цієї програми саме по відшкодуванню відсоткових ставок за отриманими кредитами на енергозберігаючі заходи у розмірі 884 тисячі гривень. Тобто є фінансування, є кошти і люди до нас звертаються. І я хотіла б ще наголосити на тому, щоб більше мешканців не лякалося тих кредитів, а все ж таки брали ці пільгові кредити, отримали відшкодування, бо досить гарне відшкодування, механізм вже відпрацьований, і дійсно люди отримують деякі, хто отримує субсидії до 70% відшкодування тіла кредитів. І ми, міська рада, не відмовляє нікому в тому, щоб отримати компенсацію відсотків за надані кредити. Тому ми працюємо і намагаємося залучити більше коло саме наших мешканців міста долучатись до цієї програми. І ми навіть розробили пам'ятку таку, саме пам'ятка, вона профінансована Європейським Союзом, не за кошти міського бюджету, щоб люди знали, як звернутися, куди звернутися, з яким переліком документів. І ці пам'ятки ми роздали всім державним банкам, вони є в них, і також ми їх роздали нашим житлово-експлуатаційним службам, що якщо мешканець хоче отримати інформацію, він може звернутися в ЖЕК і попросити таку пам'ятку, щоб знати, куди звертатися, з якого. Весь механізм покроково розписаний. А що цікавить наших глядачів, ми почуємо уже зараз. 61 90 60. Слухаємо вас. Алло. Доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, чи передбачені оці енергозберігаючі пільгові кредити для частних будинків? Дякую. Хто може? Будь ласка. Дадуть відповідь, питання про кредити. Доброго вечора, студія, шановні глядачі.
Так, на сьогодні в рамках реалізації державної програми з енергозбереження державні банки надають кредити фізичним особам, які мешкають як в власних будинках одноквартирних, так і в багатоповерхівках. Для власників одноквартирних будинків кредити надаються на придбання альтернативних котлів, мова йде про котли на твердому паливі, а також енергозберігаючих матеріалів. Можна ознайомитись на сайті Держенергоефективності. Я би хотіла додати ще, що в нас відшкодування місцевої програми відбувається всім мешканцям. Якщо це мешканці, населення для багатоквартирних будинків, що він проживає в будинках, індивідуальних будинках, для ОСББ, для житлово-будівельних кооперативів. Тобто немає обмежень для людей, які хочуть впроваджувати заходи з енергозбереження. Андрій Іванович, трошки я прошу, аби ви більш детальніше зупинилися на тому, що необхідно, з чим необхідно прийти до банку. Приблизно однакова набір документів. А Людмила Васильовна, попрошу доповнити, що необхідно, аби отримати той теплий кредит. І що в кінцевому результаті отримає позичальник? В принципі, процедура дуже проста. Тобто клієнту потрібно визначитись з певним видом енергоефективних технологій, який він планує впровадити в себе вдома. Тобто визначитись з обладнанням чи з котлом і так далі. Взяти рахунок будь-якого виробника чи постачальника даного обладнання і взяти довідку про доход і прийти в будь-яке відділення там Укргазбанку, наприклад. В принципі, на підставі цих документів, на підставі паспорту проводиться аналіз, приймається рішення щодо можливості видачі йому кредиту. При прийнятті позитивного рішення видається кредит, кошти перераховуються продавцю цього обладнання, і наступного місяця після отримання цього обладнання клієнт отримає компенсацію. Клієнт отримає компенсацію від Держенергоефективності у розмірі 30%, якщо це обладнання, 20%, якщо це котел, і 70%, якщо цей клієнт має право на отримання субсидії. Скажіть, будь ласка, Людмила Васильовна, який може бути максимальний кредит? Сума максимальна кредиту і мінімальна? На що може взяти, скажімо, людина, яка має невеличкі статки? Коли ми можемо дозволити, вже отримує людина субсидію, розуміємо, що це дохід невеличкий. Державною програмою передбачено кредитування. Максимальна сума кредиту, яку надає Ощадний банк, становить 50 тисяч гривень. Мінімальна сума кредиту за даним продуктом – це 1 тисяча гривень. В будь-якому випадку сума кредиту, яку може отримати людина, залежить від розміру її статків і доходів. Сказати просто, що маючи таку зарплату в 1000 гривень, можна отримати там 5 тисяч кредиту, не зовсім буде коректно, тому що на розмір кредиту впливає також, наскільки велика є родина цієї людини, чи є додатково утриманці. Тому за більш детальну інформацію все-таки радимо звертатися саме у відділення банку для того, щоб повний перелік документів. Скажіть, будь ласка, чи є граничні вікові обмеження, Андрій Іванович? Скажімо, 18 років ми вже можемо надати кредит, а, скажімо, в 60 років пенсіонеру? Значить, політика нашого банку побудована таким чином. Максимальний допустимий термін нашого банку – це 65 років на момент закінчення. Тобто це такі, так би мовити, вимоги до клієнта. Якщо говорити про умови, які пропонує клієнтам Ощадний банк, то жодних вікових обмежень для отримання цього кредиту нашим банком не встановлено. Якщо людина настільки активна, бадьоро себе почуває, що може прийти в банк, пред'явити документи, обрати товар у магазині, звісно, ми розглядаємо, ми кредитуємо. Ніяких обмежень за віком немає. Там, скажімо, має бути, скажімо, того пенсіонера 75-річного, можливо, він дуже активний і молодий душею, але чи треба йому там якусь там людину, яка буде допомагати йому, або ж, скажімо так, в разі не доведи Господь якогось нещасного випадку або неможливості погасити кредит, чи має бути якась той людина, довірена особа, яка в разі неможливості виплати цією людиною кредит? Ніяких таких особливих вимог по даному виду кредитування у нас в банку не існує. Людина має пред'явити довідку про доходи і Якщо, до прикладу, людина один раз скористалася цим теплим кредитом, чи може вона звернутися ще раз?
Може, якщо погасила попередній кредит. Основна відмінність даної програми в поточному році полягає саме в тому, що якщо у 2015 році людина могла отримати відшкодування лише один раз, отримавши кредит в банку, на сьогодні скільки б вона кредитів не взяла, стільки відшкодувань вона отримає. Єдине обмеження стосується того, що на момент отримання другого чи третього кредиту загальна сума заборгованості не повинна перевищувати максимальної суми по кредиту. Цих 50 тисяч гривень. Тобто навіть не закривши перший, так, можна скористатися? Звичайно. Другим. Взявши перший раз 20 тисяч кредиту, за тиждень, за два, якщо розмір доходів дозволяє, людина може добрати, взяти інший кредит на 30 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, а якщо поглянути на програми з енергомодернізації на селі, от в нас люди, яка тенденція, що бачимо? Чи окрім Хмельницького, Кам'янця, там, Славути, можливо, Нікішина, в нас десь діють ще програми на рівні місцевих бюджетів, виділені кошти на це, допомогу? На превеликий жаль, сьогодні в районах діють сьогодні районні програми по енергозбереженню, але програми, які би сьогодні підтримували впровадження для населення енергозберігаючих проєктів. Сьогодні в нас є «Авангард», це є Кам'янець-Подільськ і місто Хмельницький. І проводимо ми сьогодні активну роботу з головами територіальних громад, тому що сьогодні в області є 22 створені територіальні громади, які мають відповідний фінансовий ресурс і можуть такі програми прийняти. І буквально тиждень назад проводилися зустрічі керівництва облдержадміністраціями з головами територіальних громад, на якій обговорювалися механізм і процедуру прийняття таких програм, які буде давати можливість, так як нашим кам'янчанам і хмельничанам, отримувати компенсацію відсотків за отримані кредити. На сьогоднішній момент, якщо людина мешкає на селі, звернулася в банк, чи в Ощадбанк, чи в Газбанк, чи в інший державний банк, який бере участь в цій програмі, отримала кредит. Так. Що їй потрібно для того, аби отримати отих 15% компенсації відсотків? Чи потрібно додатково звертатися в облдержадміністрацію, їхати в Хмельницький? Дуже дякую за цікаве запитання, але сьогодні система банківська відпрацьована так, що людині додаткових, скажімо, походеньків сьогодні не потрібно. Вона звертається в банк, на заключення, як я говорив на початку, з банківськими установами угоду, і по реєстрації клієнтів ми людям відшкодовуємо, незалежно, чи це було отримання кредиту в Летичеві, чи це було в Дунаївцях, сьогодні з обласного бюджету напряму банку йде відшкодування для цієї людини відсотків. Тобто не треба їхати до нас. Нікуди не треба їхати, нікуди ходити додатково не треба. Якщо, власне, скільки часу займає процедура? Ну, давайте я розкажу по самій процедурі компенсації, саме відсотки від обласної адміністрації. Процедура дійсно дуже проста і не потребує участі клієнта. В кінці місяця нараховується кожному з клієнтів відсотки. Нараховується у розмірі 24,5% річних. І пропорційно 15% річних подається реєстр на обласну адміністрацію. Кожному з цих клієнтів приходить компенсація на його поточний рахунок. Ну, на сьогоднішній день подано два реєстри за березень, за квітень, і буде буквально на днях поданий реєстр ще за травень. Тобто наші клієнти вже чекають гроші у 2016 році. Людмила Васильівна, в Ощадбанку ситуація аналогічна чи якісь відмінності? Так, звичайно. Державні банки працюють абсолютно однаково, тому реєстри формуються, подаються на облдержадміністрацію. Проблем немає. От ще одне питання. Дуже часто люди в наш непевний час намагаються достроково погасити той кредит, щоб нести менші витрати, зрештою. Менші витрати, інколи приходячи до банківських установ, люди зіштовхуються, зустрічаються з неприємним сюрпризом, так званими додатковими нарахуваннями за дострокове погашення. В цьому випадку. В Ощадному банку виключена така
можливість, якщо можна вжити це слово, жодних додаткових комісій за дострокове повернення кредитних коштів умовами договору, які ми укладаємо з клієнтом, не передбачено. І врешті-решт, чим швидше людина повертає цей кредит, тим менше вона несе видатки по відшкодуванню відсотків і тим менше витрати в неї. Тобто ніяких комісій жодних. За дострокове? Я розкажу за «Укргазбанк» аналогічну ситуацію. Ніяких штрафних санкцій за дострокове погашення. Мало того, ну, якщо брати статистику, то більша половина виданих нами кредитів у 2015-2016 році вже є фактично погашеними. Тобто ми маємо досить позитивну картину з достроковим погашенням. І жоден з цих клієнтів не заплатив жодної комісії податку. Людмила Васильовна, а скільки видано от за минулий рік тих теплих кредитів? І чи бачите ви, ну, скажімо, своїх клієнтів минулорічних, які скористалися теплим кредитом вже в цьому році? Так, звичайно. Ми бачимо клієнтів минулорічних і ми бачимо дуже гарну динаміку по кількості виданих кредитів. Якщо за минулий рік, коли діяла програма, фактично з травня по грудень місяць на установи Ощадного банку Хмельницької області видали 2300 таких кредитів, майже на 35 мільйонів, 12 мільйонів з яких було відшкодовано державою, то за неповних 2,5 місяця поточного року ми видали вже 1200 кредитів. Лише за перший місяць у квітні місяці 410 кредитів було таких видано, і відшкодування в травні люди вже отримали. І я хочу чуть-чуть додати, якщо в цьому році з державного бюджету передбачалося трошки більше 800 мільйонів компенсації за кредит, то вже як керівник агентства Держенергоефективності запевнив нас під час проведення наради, що ще буде додатково виділено біля 600 мільйонів, що дасть можливість людям, тобто резерви йдуть, і держава сьогодні над цим працює, і постійно збільшується сума, як і банківські, так і сума компенсації. Наталія Олександрівна, а якщо поглянути на місцевий бюджет, ну, зокрема, якщо ми говоримо про Хмельницький, яка ситуація в місті, що необхідно зробити, аби все-таки отримати ту компенсацію за впровадження енергоефективних заходів саме з місцевого бюджету? Ну, в нас просто механізм трошечки інший. В нас прописаний програмою механізм, що людина, яка отримала кредит в будь-якому з державних банків, вона заключила кредитний договір, вона може звернутися в наше управління житлово-комунального господарства, яке знаходиться в центрі міста по вулиці Проскурівській, 1, кімната 310, я вже зразу вже кажу, куди можливо звертатися нашим мешканцям, і саме написати заяву на отримання відшкодування відсоткових ставок. Там її нададуть фахову консультацію, прикласти цей кредитний договір, додатки до нього по сплаті погашення цього кредиту, і тоді засідає комісія, розглядається її питання, і, як правило, всі питання позитивно вирішуються, що нікому не було відмовлено відшкодування цих відсоткових ставок. Тобто, окрім 15% з обласного бюджету, вони додатково ще 15%. Так. Але це стосується тільки мешканців міста Хмельницька. Якщо відбувалося утеплення в Хмельницькому районі, вона не отримає компенсації. Це стосується... Ну, скажімо, якщо людина, наскільки складно, якщо людина встановила, до прикладу, енергоефективні вікна, в неї є, купила вона їх, в неї є та видаткова накладна, в неї акт виконаних робіт, більше їй ніяких інших не потрібно документів. І кредитний договір. А якщо люди самотужки, не звертаючись до банку, зробили енергомодернізацію, утеплилися, в них є документ, що їм фірма зробила, там виконала якісь заходи, чи можуть в такому разі люди отримати компенсацію? А в нас компенсація, ми говоримо про програму відшкодування відсотків за кредити. Але я ще хотів би тут одну ремарку додати, що коли люди роблять самі, сьогодні, на превеликий жаль, на ринку, хто реалізовує продукцію енергозберігання, є багато товарів, які не відповідають якості. І ні жоден банк без підтвердження документів, чи це є вікна, чи це є котел, що він іменно є фактором енергозбереження, сьогодні на кредитування такого товару не буде здійснюватися. І тому тут є гарантія і для самих людей, які беруть через банки, що вони дійсно будуть встановлені, продукція, яка буде встановлена, вона буде енергоефективна. Дійсно, у нас є така проблема, що люди встановлюють вікна, але вони не відповідають тому класу енергоефективності, і вони не отримують того ефекту, яким би вони, потративши ті ж самі кошти, могли отримати. От я ще додам по цьому питанню.
Тобто часто також до нас в банки приходять люди, приносять рахунки, знову ж таки, на зовсім інші вікна, які є не енергоефективними. Є процедура заміни, тобто людина просто знову ж таки повторно звертається до продавця, замінює рахунок і знову ж таки встановлює саме ті вікна, які є енергоефективними. Тобто це вирішується на питання ще до видачі. Тобто краще і лишній раз двічі сходити в магазин, перевірити, уточнити, звернутися в банк з тим рахунком. Так. Чи є випадки, коли Держенергоефективності або на рівні держави відмовляють у відшкодуванні такого кредиту? Ну, я скажу по Укргазбанку, що за 2015, за 2016 рік жоден з наших клієнтів, який отримав у нас кредит, не залишився без компенсації. Тобто він отримав компенсацію в межах тих умов, на яких подавав документи. Тобто кожен з наших клієнтів, ми дуже скептично ставимося саме до рахунку фактури. Перевіряємо, як ви кажете, людина може повторно бути направлена в магазин, змінити на рахунок на правильний, щоб знову ж таки потім мати можливість, законну можливість отримати компенсацію від Держенергоефективності, від обласної ради, і знову ж таки, як сказали, від міської ради. Людмила Васильівна. Ну, ситуація аналогічна. Навіть не приймається рішення про надання кредиту, якщо цей товар не відповідає вимогам Держенергоефективності. Якщо воно не підтверджено відповідними нормами, стандартами або сертифікатами якості. В реєстр включається інформація вже про позичальників, які надали всі необхідні підтверджуючі документи згідно вимог Держенергоефективності. Скажіть, будь ласка, коли родина вирішила придбати, до прикладу, котел, чи є перевага у тому, вітчизняний чи іноземний агрегат купує родина? Чи це не має значення? Має значення лише, аби він... Скажімо так, воно не впливає на розмір відшкодування. Розмір відшкодування залежить від суми кредиту. Це вже обирає безпосередньо сам позичальник. У випадку, коли він звертається в торгову точку, він виступає покупцем, і там відповідні фахівці надають йому консультацію, і це, власне, його вибір. Головне, аби цей... Да. Котел був на альтернативному... Тільки не газовий. Твердопаливний. Я теж уточню, якщо в минулому році певний час ми ще кредитували електричні котли, на сьогодні в програму включені лише котли, які твердопаливні. Так, звичайно. У нас є дзвінок 61 90 60. Слухаємо вас. Доброго дня. Доброго здоров'я. Я живу в приватному будинку. І мене цікаве таке питання. Чи входить програма енергозбереження встановлення вхідних дверей? Звісно. Розумієте? І якщо входить, то як я можу знати, які двері підходять, які не підходять для цієї програми? Давайте я дам коментар по цьому питанню. Дуже хороше питання. Значить, звучить в переліку саме цей вид, як вікна та балконні двері. Тобто вікна та балконні двері. Немає там в переліку вхідних дверей. Тобто це мається на увазі металопластикові вікна та балконні двері. От саме так. Тому по цьому питанню даємо відповідь, вхідні двері сюди не підпадають. На жаль, як швидко надходять гроші від держави? Що мали, яка ситуація була минулого року, як нині? Фінансування здійснювалося щомісяця. За умовами договору позичальник зобов'язаний надати банку документи, які підтверджують фактичне отримання товару на протязі 30 днів з моменту отримання кредиту. І в місяць наступний за отриманням кредиту інформація включається до Держенергоефективності. І, по суті, в поточному році кредити, які були отримані в квітні, відшкодування прийшло в травні. Чи необхідно надавати документи, до прикладу, проєкт утеплення, щоб взяти кредит, скажімо, на те, аби зробити ту енергосанацію квартири чи будинку? Ні, не потрібно. Кредитується придбання енергозберігаючих матеріалів. Тому кредит, я хочу уточнити для телеглядачів, кредит не надається на проведення робіт, а саме на придбання матеріалів. Тому ніяких проєктів робіт надавати банку не потрібно. Власне, лише рахунок на енергозберігаючі товари, а потім, як підтвердження, лише видаткова накладна. А для міста? Ну, наприклад, купили ми той пінопласт, або ж мінвато, або інші засоби для утеплення, самостійно утеплилися. І далі?
Ну, для міста так само. Ми, наша програма розрахована саме під державну програму з енергоефективності, тому там ті ж самі умови прописуються так само. Але ми ж знаємо, що в нас є програма по утепленню 50 на 50, і вона вже запрацювала. Тобто в нас вже є один будинок, який вже почав утеплятися по цій програмі. Якщо це утеплення з роботами, можливо, краще все ж таки зібратися всім будинком і провести утеплення і отримати відшкодування. І якщо ж все-таки люди вирішили робити оте клаптикове утеплення, ну, які експерти його часто критикують, разом з тим люди, інколи не домовившись із сусідами, здійснюють такі роботи самотужки, в такому разі? Вони мають погодити зі всіма мешканцями будинку. Це, якщо немає погодження, можна взяти, демонтувати це утеплення. Тобто є по нормам закону, має право демонтувати, якщо не було погодження всіх мешканців будинку. Тобто, хоча я хочу добавити одну ще ремарку. Це дуже прекрасна програма і хочу звернутися до мешканців, що все-таки ми знаємо, як ростуть тарифи на всі комунальні послуги. І тому програма 50 на 50 – це є дуже ефективна, реальна. І тому треба активно в цьому приймати участь. І тобто підтримувати збиратися... дії міської ради, безперечно. Скажіть, будь ласка, якщо поглянути на, ну, взагалі, до кредитів наші люди ставляться досить скептично. Завжди кілька разів, кажуть, там, 7 раз відмір, раз відріж. Які побоювання найчастіше у ваших клієнтів? Давайте я скажу вже, прокоментую. По нашим клієнтам. Значить, ну, щоб заспокоїти знову ж таки наших позичальників, я хочу повідомити, що банк досить глибоко підходить до аналізу фінансового стану позичальника. Для чого подається довідка про доходи? Банк аналізує, чи зможе фінансовий позичальник, має фінансову змогу платити цей кредит, аналізує його платіжоспроможність. І дуже часто, якщо банк відмовляє, то саме причина тої відмови – це є те, що вона недостатня, ця платіжоспроможність. Тобто цій людині досить ризиковано брати цей кредит, тому що є висока ймовірність того, що він його не зможе повернути. Це прораховий банк. А з побоювань позичальників, як ми вже говорили, якісь приховані комісії, якісь інші платежі, можливість там неотримання компенсації, але знову ж таки, всі ці побоювання на сьогоднішній день, ну, є марними, тому що всі ці питання вирішені. Але що в мене є таке, от теж, можливо, банки нехай наголосять нашим телеглядачам, що немає застави під ці кредити, саме під ці кредити це немає, вони не є заставною, що теж є одним із великих побоювань. Це дуже простий кредит, наших мешканців. Дуже важлива ремарка. Будинок чи квартира, в якій впроваджуються енергоефективні технології, не є заставою банку. Тобто клієнт може її знову ж таки продавати, може і дарувати, може виконувати з нею будь-які там дії. Знову ж таки, вона не є заставою. В нас є ще один телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Хотіла би узнати, а от як, допустим, дому, у якого всього лише 25 квартир, взять кредит для того, чтобы сделать утепление стен в доме, потому что у нас дом старый, 57-го года, у нас вся обработка по теплу идет через верх, у нас очень большие теплопотери. Вот что нам сделать для того, чтобы вот утеплиться или как-то обеспечить себя теплом при нынешних тарифах? Спочатку місто, прошу, а потім банк. Якщо ви, головне, саме дійшли до згоди всіх мешканців будинку, то вам краще все ж таки звернутися до Хмельницької міської ради, що ви хочете провести це утеплення. Тому що є програма 50 на 50 про співфінансування. 50% за рахунок коштів мешканців будинку, 50% з міського бюджету. І на цей рік є передбачені навіть кошти 3,5 мільйона гривень на цю програму. Тобто, якщо ви дійшли до згоди, ви збираєтесь, пишетеся заяву саме в міську раду, що ви хочете утеплити по програмі 50 на 50, і тоді вже фахівці з управління житлово-комунального господарства працюють з вашим будинком, саме розробляють проект, готують всю документацію, і можна, тобто 50% вартості утеплення буде коштувати вашому будинку, мешканцям цього будинку, а 50% профінансує міська рада. Якщо говоримо про те, що, ну, люди вирішили, що для них це там треба проект, треба ще, а в них є в будинку, наприклад, живе фахівець, який це може зробити, там, скажімо, приватний підприємець, ну, теж є таке, або люди готові самі зробити утеплення. Що може запропонувати банк?
Банк прокредитує за умови, що мешканці цього будинку об'єднані в ОСББ. Лише ОСББ банк кредитує, при цьому в рамках державної програми відшкодування проводиться до 40% від суми наданого кредиту, а сума кредиту прив'язується до кількості квартир у будинку. Ну, це має бути 100% згода усіх влад мешканців. Але я хочу наголосити на відповідь нашої телеглядачці, що банк профінансує тільки вартість матеріалів, але утеплення ми розуміємо, що це ще складає десь 40% роботи. Тому, можливо, якщо дійсно ви хочете утепляти будинок, вам краще піти по програмі міській 50/50. Тому що чи можна використати обидві програми? Можливо. Тобто можна взяти матеріали, отримати 40%, скажімо, відшкодування на ОСББ і ще 50% міського бюджету. Ще додам, там трошечки інший буде механізм, але це є реально. Тобто це реально? Так. Договір, який ми підписали, наприклад, з обласною адміністрацією, передбачає також компенсацію відсотків для ОСББ. Тобто, крім компенсації кредиту, ще також буде компенсуватися відсотки. Тобто, і дійсно їх можна отримати компенсації з кількох джерел, вони не обмежуються. Скажіть, будь ласка, чи може, до прикладу, людина двічі скористатися теплим кредитом у різних банках? Ну, наприклад, в одному банку взяли там кредит на вікна, а в іншому? Дуже хороше питання. Різних банків. Три фактично банки, які здійснюють кредитування, але Держенергоефективності – одна установа, які проходять реєстр, які перевіряють. Тобто, в один момент це неможливо зробити. Тобто, одна установа, де відшкодувати цей кредит, одномоментно – ні. Але якщо ця сума, чи правильно я розумію, якщо сума загальна кредиту і доходи дозволяють взяти по максимальній сумі, тобто людина може визначитись, так, в одному банку чи ні? Ну, це право людини. Тут питання в тому, знову ж таки, сума кредиту залежить від розміру доходів отримуваного. Так, реєстри подаються однаково, в однакові терміни, як Ощадним банком, так і Укргазбанком. Тому ця максимальна сума на момент відшкодування не більше 50 тисяч. Я би застерегла позичальників потенційних одночасно звертатися в різні банки, тому що вони наражають себе на ризик отримати лише одне відшкодування. Повертаючись до питань відшкодування для людей, які мають невеличкі доходи, як бути тут? Якщо, наприклад, сім'я є отримувачем субсидії, що їм треба зробити і на що вона, зрештою, може претендувати, на що вона може взяти той теплий кредит? На що? Ну, тобто перелік обладнання, він затверджений Держенергоефективності. Тобто тут ніяких критеріїв немає щодо кількості утриманців і яке саме вид обладнання потрібно брати. Може бути один, два, нуль утриманців і так далі. От, вимоги в Укргазбанку – це мінімальний дохід, це 1000 гривень. Якщо людина має можливість предоставити довідку про доходи 1000 гривень, вона може звертатися в банк і подавати заявку на кредит. Ну, єдиний документ, який додатково необхідно подати, це документ, який підтверджує право на отримання субсидій. І також зверну увагу, що субсидії, ну, кредит може отримати власне як людина, якій призначено субсидія, так і член сім'ї, якщо його доходи враховувались при призначенні субсидії, то він може також отримати цей кредит. Ну, ще доповню слова колеги, дуже важливо звертати увагу ще на період дії субсидії. Тобто нам часто подають документи, в які чітко зазначається, в який період дії субсидія. Наприклад, що вона діє там до 1.06.16 року. Тобто до 1.06 клієнт може отримати 70% компенсації, після 1.06 вже отримає 30% компенсації. Скажіть, будь ласка, а от компенсація від обласного бюджету, вона передбачається на увесь термін кредитування? Ну, наприклад, людина взяла на 3 роки кредит, а потім вирішила його достроково погасити. Чи відшкодовується за фактично сплачені відсотки компенсації? Розмір суми, яка передбачена на відшкодування відсотків сьогодні, ми розраховуємося кожен місяць, коли банки подають реєстри. От, і ми ці, якщо нам сьогодні не буде коштів вистачати, ми знову будемо звертатися до сесії обласної ради, в якій теж будемо сьогодні спросити, так як я наводив приклад, агентство Держенергоефективності проаналізувало ситуацію і дивиться, що 800 мільйонів не вистачає до кінця року, вони ще просять біля 600 мільйонів доповнень з державного бюджету. Так само і ми, щоб не вийшлося, як була ситуація в минулому році, коли нам виділили 200 тисяч, але зразу
різних обставин ми сьогодні не змогли спрацювати і людям відшкодовувати ці відсотки. В цьому році ми, коли налагодимо процес і самі процедури, я думаю, що ми, депутати, нас підтримують. 61 90 60, телефон прямого ефіру, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Ми чуємо, говоріть, будь ласка. Добрий день. Доброго здоров'я. У мене до вас є питання. Я житель Хмельницького, але маю спадщину в селі. Чи можу я розраховувати на компенсацію, на те, що я вікна поміняю, двері поміняю в хаті тій? Дякую. Так, звичайно. Якщо говорити про державну програму відшкодування частини тіла кредиту, безумовно. Ваше місце реєстрації тут не впливає на можливість отримати кредит. Вам лише стоїть обрати установу банку, в яку звернутися. Чи це буде в районному центрі, чи в обласному центрі. Тобто, якщо людина мешкає у Хмельницькому, вона може прийти... Отримати кредит і термомодернізувати будинок у селі, який їй... Дістався у спадок. Що, на превеликий жаль, не дає можливість сільському жителю скористатися можливостями програми, яка діє в місті. Але може людина, вона прописана тут, але модернізацію зробила в селі? Ні, тоді відшкодування з міського бюджету відбувається тільки лише в тих будівлях, які знаходяться в обласному центрі. З обласного бюджету. Але є обласна програма, яка відшкодуємо відсотки. Обласний бюджет відшкодує в будь-якому разі. Скажіть, будь ласка, чи великий перелік на оте енергоефективне обладнання, яке може встановити, чи можуть, скажімо, мешканці наших дачних масивів, приватного сектору, чи то в селах, чи то в невеличких районних центрах там встановити сонячні батареї, сонячні колектори, окрім твердопаливного обладнання, твердопаливних котлів? Що може бути, до прикладу? Ну, в принципі, там досить широкий перелік. Дуже буде добре, якщо люди, які цим цікавляться, зайдуть просто на сайт Держенергоефективності. Там є конкретний перелік обладнання, точна його назва і де саме він може впроваджуватись. Наприклад, сонячні колектори, батареї, рекуператори – це все можливе для одно-двоквартирних житлових будинків. Підкреслюю, житлових. Дачний будинок – це не є житловий. А встановити сонячну батарею, скажімо, в себе на балконі, можливо чи ні? Балкон неможливо, тому що балкон, якщо він в одно-двоквартирному житловому будинку, можливо. Якщо в багатоквартирному, неможливо. Ну, по мешканцям багатоквартирних будинків там дещо обмежені, да, можливості по переліку. Зазвичай люди замінюють вікна та балконні двері, а також міняють систему опалення в квартирах, ставлять радіатори з терморегуляторами і супутні обладнання до них, ну, труби, всі кріпіжі, на це також видаються кредити. Тобто за рахунок з коштів кредиту можна не лише замінити вікно, а й зробити відкоси, утеплити, там, зробити все для того, аби... Відкоси – ні. Тобто, в принципі, програма звучить так, вона здешевлення кредиту. Тобто клієнт бере кредит на купівлю, наприклад, вікна, і йому здешевлюють саме це вікно. Відкоси – це вже робота. Тобто це вже робота, на встановлення, на роботи не входить. Додаткові матеріали, як сказала колега, входять. Тобто там є всякі засоби кріплення і так далі. Тому вони входять, їх можуть включати в рахунок, і їхня вартість буде врахована при... І на них можна отримати 30% компенсації тіла кредиту з державного бюджету, 15% з обласного відсотки і ще 15% з міського бюджету. І 70%, якщо клієнт має право на отримання субсидії. От такі от умови наших теплих кредитів. Думайте, аналізуйте, робіть висновки, звертайтеся за допомогою. І нехай вам щастить, і нехай в ваших родинах буде злагода, а в будинках максимальний комфорт.